Продюсери стрічки «The Сушіт! По одноіменному роману Джона Грішима, певно, не одну сотню разів пожалкували, що не втримали в проєкті Шаю Лабафа. Відмовившись від зйомок, актор таким чином кинув фільм на призволяще, бо його творці довго не могли знайти зірці заміну. На порятунок трилера прийшов Зак закефрон. Він націлився не тільки взяти на себе роль героя, яку було спершу закріплено за лабафом, а й обов'язки співпродюсера. Схоже, кінотворців не налякали чутки про наркотичну залежність знаменитості, які активно курсують мережею. Або ж вони вирішили піти на ризик, аби хоч якось зрушити виробництво свого дітища із мертвої точки. Отже, 26-річний зак зіграє студента Єльського університету. Він влаштовується на роботу в престижну юридичну фірму і отримує доступ до закритої інформації, що стосується мультимільярдного судового позову. І все в нічого, але у чоловіка є секрет, який робить його вразливим перед шантажем. Коли фільм з Ефроном в головній ролі вийде у світовий прокет, важко сказати, спершу його творцям треба як мінімум знайти сценариста і дистриб'ютора та приступити до виробництва. Нагадаємо, на 2014-й заплановані прем'єри одразу двох картин за участю актора. Це комедії ця незручна мить і сусіди. Крім того, Зак приписаний до трилера Роба Райнера Ти належиш мені, у якому його екранним напарником стане Харрісон Форд. У зірковій парі Анджеліни Джолі і Бреда Піте не тільки актриса любить працювати над фільмами на основі реальних подій. Поки красуня завершує монтаж стрічки Незламний, її бойфренд не гає часу і теж обирає для себе новий проект. Актор зацікавився картиною, у основу якої буде покладено статтю ресурсу Ролін Stone. Що ж за історія привернула увагу улюбленця мільйонів? Ідеться про резонансний випадок дворічної давнини у штаті Огайо, коли стало відомо про зґвалтування 16-річної дівчини. Розкрити імена злочинців допомогла команда хекерів, однак у результаті вони самі могли загриміти за грати на 10 років у той час, як гвалтівники отримали лише по року тюремного ув'язнення. Зараз тривають пошуки сценариста і режисера майбутнього проєкту, Піджа займеться його продюсуванням і цілком імовірно прибереже для себе одну із ролей. Строки роботи над стрічкою поки не повідомляються.